Пухнасті перси, екзотичні савани та серенгеті, кумедні бобтейли та грайливі шотландки. Усього 180 котиків з усіх куточків України з'їхалися до Хмельницького, аби позмагатися за звання найкрасивішого. На традиційній міжнародній виставці в обласному центрі цьогоріч представлені муркотики 24 порід. Ми проводимо цього року монопородні шоу, де будуть представлені у нас породи персидська та екзотична, мейкуни, шотландці, і шотландська віслоуха, і шотландська короткошерстна. Трохи суворі на вигляд, та насправді лагідні та привітні. Коти-велетні мейн-куни одразу стали улюбленцями виставки, особливо серед наймолодших. Мені сподобався мейн-кун лисий. У мене вдома теж є кішка Мілка. Тут багато прикольних котів. Чи не найбільше відвідувачів біля оцього рудого мейн-куна. Його господар, пан Володимир, зізнається, цей Рудько – внук найвідомішого та найбільшого кота в Україні. Він неоднократно побіждав виставки і в Дніпрі, і в Києві, і в Одесі, і в Кривому Розі. Тобто це дуже відомий кіт. Вага в нього близько 9 кілограм. Це онук знаменитого Кекса, який є самим великим котом України. Близько 12 кілограм у нього. А це британська срібляста шиншила. Кішка із солодким характером та власним мейкапом, а ще кішка-загадка. Незважаючи на те, що ви бачите зовні абсолютно білу кицю, генетично вона чорна. От. Це проявляється в тому, що в неї ось насправді чорні подушечки лап, чорний носик і так званий оцей шиншиловий макіяж, мейкап. Оці котики, вони бувають з зеленими очима і з голубими очима. На цьогорічній виставці можна побачити і представників найновіших порід – савана та серенгеті. Обидві кішки гібридні, мають довгі вуха, найрізноманітніший окрас та можуть претендувати на звання справжніх інтелектуалок. Кошка красива, кошка не агресивна. Вони достатньо миролюбливі к твоїй сім'ї. Так, це дуже хороша охранник, особливо, якщо у вас маленькі дітки. Тобто, лучшого охранника, чесно кажучи, я не можу придумати. Порода, скажімо так, дійсно одна з найдорогіших, найрідких, дуже важко отримати. Оцінюють котики українські, білоруські та польські фахівці. У перший день виставки проводять спеціальну експертизу. Чотирилапих тут міряють, зважують та оглядають з усіх сторін, аби впевнитись, що хвостань добре розвинений та здоровий. Лучше животное, которое, во-первых, хорошо соответствует стандарту породы, во-вторых, хорошо подготовлены, потому что кошка сюда приходит к нам на выставку не в той первозданной красоте, которая дана природой, но, безусловно, расчесанная, помытая, ухоженная. Виставка котів у Хмельницькому триватиме 2 дні. Тоді визначать переможців та володаря титулу глядацьких симпатій. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.